Подивились всіх наших поранених і хочу вам сказати, що тішить те, що у всіх поранених позитивна динаміка. Всі вони йдуть на поправку, посміхаються. І якщо все піде за сценарієм лікарні Мечникова, то все буде добре. Я коли писав пост, сказав, що майбутнє у Жанни туманно, але сьогодні поспілкувався з нею і бачив, що все в неї повинно бути добре. Наші хірурги зробили дуже важкі операції, які дозволили на сьогодні одержати позитивну динаміку. Це в неї з'явився рум'янець такий здоровий. Саме основне, що хірурги зробили все можливе, щоб Жанна могла рухати кінцівками. У нас були великі сумніви, що це буде, тому що куля повністю, майже повністю розрушила хребець, ми подоставали його фрагменти, але сьогодні вона добре двигає ногами, показує всі, майже все, що може зробити здорова людина. І ми бачили велику кровну втрату у Ігоря, около 2 літрів крові, брюшні порожнини, у Жанни більше 3, вона худенька, дівчинка, і велика кровна втрата, яка дала гемоглобін 30. І хочу сказати, що все це лікування, ця кров, яку здали наші дніпровці, сьогодні дала всю цю позитивну картину. Жанні більше всіх, майже 4 літра 300. І ми просто спостерігаємося за динамікою їхнього оздоровлення. Вже сьогодні ми хочемо 2 більш легких наших поранених перевести, а 2 Жанну і Ігоря поки залишити в реанімації для того, щоб мати змогу, якщо, не дай Бог, щось буде, надати допомогу.